Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чачко. У Скалаті під Волочиського району жителі трьох вулиць зібралися у міській раді з вимогою заборонити проїзд великогабаритних вантажівок через їхні вулиці. Хочуть, щоб на цій ділянці дороги поставили обмеження для транспорту до 10 тонн, повідомила одна із цих жителів Юлія Смоляк. На зустрічі були начальник районної поліції, представники міської, районної та обласної рад. Наразі рішення не прийняли, оскільки міського голови Скалата не було на місці. Поки що на дорозі встановили патруль, який буде контролювати рух вантажівок. Подробиці у сюжеті. Олег Миськів мешкає на вулиці Коновальця. Показує свій будинок, в якому живе більше 50 років. Це мій будинок. Тут біля будинку, в основному біля будинку, біля самого тротуару їздять машини. Тут можете подивитися на, там, на балконі. От, вікна облітають, вони аж дребіжать вікна. Тріщини з'явилися і в кімнатах. А кілька місяців тому зі стелі обвалилася частина штукатурки. У мене тріщина тут, от, вона з'явилась десь, напевно, може, як десь. Як... Півроку, може, так. Півроку вона не скоріше, як півроку з'явилася та тріщина. І все, і в тій хаті там таке вони вже зняли, упала штукатурка взагалі, упала штукатурка. А то від того всього, що то аж як машина їде, то всі стіни аж. Чуть не хитаються всі стіни, і стоїть, як ніби під якимось таким, щоб, я знаю, під якимись качелями чи що. Повз будинок Оксани Мутики теж проїжджають вантажівки. 47 машин було, одного дня я там робила в квіточках порядок, 47 машин, що я нарахувала, а вже нарахувала ті, що вночі були. Почали дуже-дуже їхати, так, одна за другою, день, ніч, без перестанку. І воно хата відчуває то. Два місяці тому жінка робила ремонт в будинку. Ця тріщина, то десь може 2,5 місяці, як вона чим раз. Я раніше її тільки в окулярах бачила, що вона, розумієте, я ходила по хаті в окулярах, дивлюся її, а зараз я вже без окулярів її бачу. Юлія Смоляк показує, якою дорогою їздять вантажівки. Садочок розміщений в цій стороні. Тут розташована Скалацька комунальна районна лікарня. Там знаходиться стадіон. Цією дорогою, де проїжджають фури, цією пусті, а цією завантажені. І можете подивитися, по якому тротуарі названому проходять школярі, жителі. До центру чи до школи. Ну, в принципі, тут тротуарів взагалі немає. Це її будинок. Він знаходиться в історичній частині міста. Збудований майже 120 років тому. Розповідає, тріщини на будівлі з'явилися менше року тому. Щоб вантажівки не їздили через їхні вулиці, люди звернулися до міськради Скалата. То є спальний район Скалата. Тут знаходяться історичні пам'ятки культури нашого містечка, будинки, яким вже більше ніж 120 років. Тому ми сьогодні вирішили звернутися до органів місцевої влади, вже які в котрий раз, щоб перекрили нам дорогу і поставили знак 10 тонн і заборону в'їзду таких великих вантажних автомобілів. Сьогодні о 10-й годині 19 мешканців вулиць Винниченка, Чорновола і Коновальця прийшли до міської ради. Міський голова Скалата Петро Савончак зараз у Польщі. Тому з людьми зустрілася його заступниця Уляна Хлистун. Як сказав начальник поліції, перше, буду здійснювати контроль на даній ділянці дороги, їхні працівники. Друге, ми хочемо вийти на зв'язок директора тих підприємств, перевізників, яких перевозять іменно по тій дорозі продукцію. Просто направити їх на тимчасову дорогу. У нас є дорога, по якій можна їхати. І третє, ми напишемо листи тій інстанції, куди ми перечислили, ДСНС, потім... Можна газ, так, на рахунок газу, і будемо чекати результату. А голова приїде з понеділка, будемо ще раз зустрічатися, більш конструктивно говорити. Одразу після зустрічі поліцейські почали патрулювати вулиці Скалата. Зупинили вантажівку. Перевози 41 тонна вантажу є порушенням, складено постанову. Після 22-ї частини перші винесено штраф. І зроблено попередження водію, щоб більше сюди не їхав, знак не порушував. Це все.
Водій Василь відмовився називати прізвище. А тут на училку мені йти, куди я маю проїхати? А що ви везете? Зерно. Ну, я інакше не об'їду, другої дороги нема. Куди об'їздити на усілку? На усілку от тут. Куди я об'їду? Туди нема, тільки сюди. А їхати з Тернополя, звідти теж знак стоїть, нема. Тільки там дорога в одному, тільки немає інакшої дороги. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зараз наші кореспонденти беруть коментар у службі автомобільних доріг області. Більше про це дивіться у наступному випуску новин о 19-й годині. Нагадаю, вчора ввечері жителі міста перекрили ділянку дороги поблизу міського стадіону «Скала» та й разом з працівниками поліції фіксували водіїв, які перевозили великогабаритний вантаж, каже Юлія Смоляк. 144 артилерійські снаряди часів Другої світової війни вивезли на полігон для знешкодження. Їх знайшли на території Тернопільської школи номер 18 вчора близько 18-ї години. У цій школі призупинили сьогодні навчання, повідомив піротехнік пожежно-рятувальної служби Назар Богдан. Подробиці з'ясовувала Світлана Лазорик. Ми знаходимося на території загальноосвітньої школи номер 18. 17 вересня, близько 18 години, робітники, які проводять гідроізоляцію фундаменту, знайшли на глибині 80 см три снаряди. От бачите, от локація. Отут було знаходження. Вони всі були поскладені один на одний. Ну, служби спрацювали дуже оперативно. Що надзвичайники, що поліція. За словами піротехніка пожежно-рятувальної служби області Назарія Богдана, знайшли артилерійські снаряди Другої світової війни. Це артилерійські снаряди калібром 76 мм. За викликом група була направлена до місця виконання робіт. Сьогодні з 8 години до 13 працювали піротехніки. Подвір'я навчального закладу під охороною. Знайшли на території школи снаряди часів Другої світової війни. Зараз територія закрита, то будь-якими питаннями звертайтеся в прес-службу. Об 11-й годині снаряди почали вивозити за місто для розмінування, повідомив інспектор патрульної поліції Роман Ступяк. Частилові, мені здається, там будуть зривати, там всі снаряди зривають. Завтра відновлять навчання у школі, повідомив директор цього навчального закладу Руслан Забродський. Світлана Лазорик, Василь Панчук, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогоріч в області виявили 2398 вибухонебезпечних предметів часів Першої і Другої світових воєн. Це снаряди, міни, гранати, набої і авіаційні бомби, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні у Баворові Тернопільського району відкрили відремонтовану амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Вона обслуговуватиме 9 сіл, які входять до Великогаївської об'єднаної територіальної громади. За словами начальниці відділу фінансів Великогаївської ОТГ Наталії Бойко, кошти на ремонт і обладнання частково виділили з місцевого бюджету громади. Це 2 мільйони 150 тисяч гривень. Ще 1 мільйон 300 тисяч гривень – це субвенція з держбюджету на розвиток інфраструктури. Дана амбулаторія існувала, вона була діюча, тут була дільнича лікарня, ми перепрофілювали дільничу лікарню, на першому поверсі зробили амбулаторію. Амбулаторія здійснена за кошти 1 300 000, це на субвенція за розвиток інфраструктури, яка надійшла для нашої громади, і 2 мільйони 150 тисяч, це в наші власні місцевого бюджету кошти, які були вкладені для проведення ремонту даної амбулаторії. Також тут придбано обладнання десь приблизно біля 500 000 гривень. У нас на обладнання для оновлення тут зовсім нічого старого не залишилося, все нове. І цього не зовсім нещодавно ми придбали за 360 тисяч гривень автомобіль для сімейного лікаря. Один автомобіль нам дали за підтримки держави, це програма «Доступна сільська медицина», а інший автомобіль ми купили за власні кошти. Автомобіль придбаний для того, щоб зручніше було обслуговувати населення, тому що амбулаторія обслуговує 9 І більше про відкриття оновленої амбулаторії у Баворові дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці.
Пожежно-рятувальна частина Чортківського району сьогодні відзначила 120-ту річницю із часу створення. Розпочали святкування із богослужіння в Катедральному соборі апостолів Петра і Павла. На плацу пожежної частини рятувальникам вручили подяки від міської, районної та обласної рад. Четверо чортківчан – Василь Білик, Тарас Римарчук, Володимир Вівчар та Олександр Головко – члени творчої «Ізолента-студії» зробили пожежникам подарунок. На адмінкорпусі, де раніше була оглядова вежа, створили стінопис, його розмір 16 на 12 метрів. На композиції «Пожежник рятує від вогню дівчинку». На задньому фоні – Чортківська ратуша. Ідея дуже чому проста. Зверху зображений такий жах? Це щоб показати просто, і щоб люди, для людей, щоб в людей думка помінялася до цієї професії, що з яким жахом доводиться стикатися пожежникам інколи, з яким злом вони борються і страхом. Дракон – це втілення всього зла та всієї небезпеки, так, з яким борються пожежники щодня, чи коли їм приходиться це робити. Робота тривала дуже довго. Два тижні майже тривало. День-день, без вихідного, так, ми зранку до вечора працювали, без вихідного. Робота непроста, бо рапована стіна, і через те дуже важко якісь деталі вивести досконально, як би хотілося. За словами Олександра Головка, ідея муралу – привернути увагу громадян до роботи пожежників. Мурал – це різновид монументального і декоративного малярства, що виконується на стіні. Також до 120-річчя у приміщенні пожежної частини відкрили чорно-білу виставку фотографій рятувальників. Автор світлин – Олександр Головко. Чорно-біла, тому що це серйозна професія, і тому тут хотілося передати, можливо, такий характер трошки, якась серйозність така, напевно, передається в тому. Бо, як ви бачите, всі майже вони такі врівноважені, так, на фотографіях, але деякі там є 4 таких сміхунчика, таких веселих, що вони просто, в них вдалися фотографії хороші, серйозні. Але ми вибрали такої іменно ті, які вони десь сміялися, бо то так щиро були, як діти. Пожежна служба у Чорткові існує з вересня 1899 року, повідомив начальник 6-ї державної пожежно-рятувальної частини Чортківського району Микола Погорецький. І поки що це все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині і залишайтеся із нами, щоб не пропустити.